Зараз в цій будівлі гризуть граніт науки місцеві школярі. Приміщення хоч і невеликі, але комфортні та затишні. Та більше 100 років тому тут була зовсім не школа, а мисливський будиночок австрійського графа Гірша. Колись він завітав у ці краї і, оглянувши місцину, вирішив тут збудувати невеличку садибу для себе та своєї родини. Це було якби мисливське угіддя. Воно було побудовано при Австро-Угорській імперії. Володів ним і австрійський граф. Сюди на полювання приїжджали граф і його родина. Графа називали володарем місцевих лісів. Він дбайливо охороняв природні багатства, а біля садиби слуги вели домашнє господарство. Тут конюшні були, якісь були надвірні споруди сільськогосподарського призначення, будівлі. Ну, тут було хазяйство в цілому. Тут десь поряд недалеко був водяний млин, зараз його нема, тільки залишилася місцина там, де той млин був. Досі живі й нащадки графа, які час від часу сюди навідуються. Десь 2 роки назад приїжджали його правнучка сюди приїжджала подивитися, вони проживають в Києві. Та з приходом радянської влади тут все змінилось. Граф був змушений покинути ці місця. Про збереження історичної споруди у ті часи навіть і мова не йшла. У 39-му році з приходом радянської влади, то він звідси виїхав, виїхала його сім'я, так, що були там їх утиски і так далі. Наприкінці 19 століття будинок став навчальним закладом. Потребує реставрації однозначно, тому що здані будова унікальна, були унікальні лепки, були сходи унікальні, поручні, все. Ну, це ще за часів Радянського Союзу, то було все знищено. За останні кілька років все ж певні роботи тут провели, аби дітям було комфортніше. Помінялася покрівля, вікна, ну що можна, з боку держави допомагають, звичайно. Звичайно, що хочеться чогось більшого. Останні роки, кажу, зробилося багато, що можна, ну, але, звичайно, знаходимося в такому місці, що нас відвідують і швейцарці, і французи, і дехто приїжджає. Звичайно, наукові співробітники, оскільки це є державна, як був в Карпатському державному заповіднику. Зараз тут навчаються понад 80 школярів. Хоч в селі є ще кілька шкіл, однак цю найдавнішу вважають і найбільш затишною. Учням подобається того, що далеко від села, це що тут спокійніше, їм немає транспорту, чисте повітря. Зараз в селі шукають можливість віднайти кошти на реставрацію цієї споруди. Планують брати участь в різноманітних європейських проєктах, аби за грантові кошти відновити будівлю – частинку історії цих країв.